Концерт, який ми виконаємо наступним, написав Володимир Зубицький. Можна говорити про всі нагороди, які він має, але це все слова, нічого не значить після того, коли ви почуєте його музику. Цей концерт не грає ніхто, крім нас, тому що хоч він написаний в один рік з моїм народженням, цей концерт до сих пір рукописний в одному екземплярі, і він надзвичайно складний для оркестру. Тобто для соліста так само, баяніст все-таки писав, але його просто ніхто не може заграти, от тільки Київська Камерата може. Я так думаю, що... А тепер концерт в чотирьох частинах, і він абсолютно шалений, як і сам композитор. Thank you.